Вітаємо вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Геннадієм Рябцевим, експертом з питань енергетики. Він разом із нами. Пане Геннадію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Геннадію, будемо говорити про те, чого нам чекати цієї зими. Чи справді це може бути одна із найважчих зим за попередні 3 роки, як про це говорить виконувач обов'язків голови Укренерго Олексій Брехт? Чи все ж таки у нас є якісь запаси, щоб пройти цю зиму відносно спокійно? Що ви про це скажете? Я взагалі не полюбляю якісь характеристики давати чомусь, не маючи для цього доказової бази. Що означає, зима буде складною? А що, попередня зима була легкою? А що, зима 22-23 років, коли вперше Росія атакувала енергетику України, масовано атакувала, була легкою? Ні, на мій погляд, найгіршою була зима 22-23 років. Чому? Тоді Сили оборони України не думали, що об'єкти енергетики стануть об'єктами ударів російських збройних сил. І тоді енергетики не знали, як протидіяти таким атакам, таким ударам. Тоді громадяни України не мали досвіду протидії тим вимкненням електричної енергії, які стали наслідками таких ударів. Зараз, на мій погляд, щільність протиповітряної протиракетної оборони на порядок, якщо не більше, вища, аніж вона була восени 22-го року. Захист об'єктів енергетичної інфраструктури, фізичний захист, набагато сильніший, аніж був, ну він є, цей захист. В 22-му році про це взагалі ніхто не думав. Ну і по-третє, громадяни України, територіальні громади краще, набагато краще готові до тих негараздів, які можуть виникнути впродовж цього сезону, маючи і резервні джерела живлення, і знаючи, що потрібно, як потрібно діяти, коли що. Ось я хочу дати вам цитату пані Брехт, та на що він покладається. Він нам нагадує, що навесні через обстріли Російської Федерації Україна втратила 9 гігавайт генеруючої потужності. Це дорівнює літньому споживанню електроенергії Нідерландами або нічному споживанню електроенергії Україною влітку. І за його словами, це значна втрата, хоча Укренерго і має план відновити ці потужності. Тут нас тоді цікавить у світлі та цієї заяви, чи цей план відновити ці потужності може здійснитися вже до початку зими, а тут лишився один місяць, і от 9 гігавайт, наскільки це справді, ну, велико, якщо не оцінювати там в тому, скільки ми споживаємо. Я маю на увазі, ну, там пояснили, та це скільки споживають електроенергії літом Нідерланди, але от це багато, це мало, як це пояснити? Ну, по-перше, це цитата з виступу президента України. По-друге, Укренерго взагалі не має стосунку до генерації, тому що Укренерго є оператором системи передач. І варто віддати належне оператору системи передач, операторам системи розподілу, які, по-перше, захистили свої об'єкти щонайменше другим рівнем захисту. По-друге, створили резерви потужностей розподілу і потужностей передачі. По-друге, запасли найбільш вразливого обладнання, і тому вони, як на мене, найбільше готові до викликів нинішньої зими. Якщо сказати про 9 гігаватів, ну насправді там не 9 гігаватів, там набагато більше, ну як набагато, там десь близько 10,5 гігаватів було пошкоджено. Просто
оцю, ця фраза президента, вона цитується багатьма високопосадовцями. Ну, я не думаю, в чому потреба в такому цитуванні, потрібно визнавати і визначати реальні потреби в заміщенні генерації, а не уявні, які були проголошені навіть з дуже високих трибун. Якщо казати про те, скільки це багато, це чи мало, ну, якби уряд нічого не робив, якби б енергетики нічого не робили, якби нічого не робили органи місцевого самоврядування, то це рівно половина від потреби України в опалювальний сезон. Тому що споживання електричної енергії в опалювальний сезон, зрозуміло, є вищим, аніж в будь-який місяць, в будь-який інший сезон чи в міжсезоння. Чи було компенсовано всі ці там 10,5 гігаватт пошкодженої генерації? Ні, в повному обсязі ні, і ніхто її не обіцяв. Енергетики, які зазнали найбільших втрат, а саме теплова генерація і гідрогенерація. Теплової генерації було пошкоджено до 90%, гідрогенерації було пошкоджено до 45% потужностей, встановлених потужностей. Вони казали, що найбільше, що вони можуть зробити до початку опалювального сезону, це відновити трошки більше половини від пошкодженого. Ну, приблизно вони виконують свої зобов'язання, а може десь вони і перевиконали свої зобов'язання, проте це все одно не 10,5 гігаватт буде відновлено. Ну, найкращому випадку це там близько 3, може 4 гігаваттів знову стане до ладу. З тих обсягів, які нова генерація, з тих обсягів, які знову ж таки було проголошено, що до кінця року буде встановлено до 1 гігаватта потужностей газотурбінної, газопоршневої генерації, нової. Цей показник зараз, зрозуміло, не буде досягнений до кінця року. Орієнтовно ми матимемо з цього 1 гігаватта, ну, десь 600 мегаватт, тобто 0,6. До цього всього потрібно додати ту додаткову можливість імпорту, яку забезпечує зняття організаційних обмежень. Ось нещодавно було зазначено, що український оператор домовився, та ж сама Укренерго, домовилися з європейськими операторами систем передачі про збільшення максимальної пропускної здатності міждержавних перетинів з 1,7 до 2,1 гігаватта, ну ще додатково щось додасться. Якщо подивитися, скільки було ще встановлено малих енергетичних установок в регіонах для забезпечення енергетичної автономності територіальних громад, то ми вийдемо ще на там до 1 гігаватта потужностей. Але все це не дозволяє повністю відновити той рівень генерації, який був до атак Російської Федерації. Це означає, що ми за певних умов матимемо не баланс між генерацією і споживанням десь в розмірі від 3 до 5 гігаватт потужності. Чому такий великий розкид? Чому я кажу, що ми можемо мати його за певних умов. Тому що все буде залежати від двох основних чинників. Перший чинник – це температура повітря, погода. І другий чинник – це активність Російської Федерації. Якщо атаки триватимуть, то енергетикам буде важче дотримуватися своїх планів, виконувати свої зобов'язання. Якщо температура повітря буде низькою, то, звісно, що енергетикам також важко буде зводити цей самий баланс. Інакше кажучи, коли температура буде близька до нуля, вища нуля, але близька до нуля, від нуля до 5 градусів Цельсія, цілком можливо виправдається прогноз
міністра енергетики України, який сказав, що за певних умов Україна може пройти опалювальний сезон взагалі без вимкнень електричної енергії, погодинних графіків, оці, з якими ми всі знайомі. Але це буде, якщо температура буде вище нуля, і тоді цілком можливо, ну, от як зараз. Да? Тобто у нас немає вимкнень в більшості регіонів, якщо і є, то лише аварійні на декілька годин. Якщо ж температура буде нижча за нуль, то тут вмикається цей розкид від 3 до 5 гігаватів нестачі. Якщо буде дуже низька температура, нижче 10 градусів Цельсія з позначкою мінус, то це означатиме, що у нас будуть графіки аварійних вимкнень, які означають десь 8-10 годин без електричної енергії за цими графіками, тобто будуть 3-4 черги споживачів вимикатися одночасно. Якщо буде близько мінус 5, ну може бути 1-2, і знову ж таки, це залежить ще і від часу доби, тому що в пікові години, ввечері, буде можлива більша нестача, ніж, наприклад, вночі або вдень. Тому сезон буде важким, безумовно, але війна, тому через війну і сезон важкий. Вимкнення будуть, але вони не будуть такими масованими, з якими ми мали справу в 22-23 роках, тобто там в листопаді, в січні, у лютому того опалювального періоду. Так, цілком можливо очікуватиметься і атаки Російської Федерації, після якої можливо будуть аварійні вимкнення, але завдяки посиленню протиповітряної протиракетної оборони, завдяки захисту, яким обладнано об'єкти енергетичної інфраструктури, завдяки підготовленості енергетиків, ці аварійні вимкнення не будуть тривалими, навіть не дуже очікувана, завжди війна і атаки, вони ж не очікувані. Атака 26 серпня, коли Росія застосувала нову тактику і нове озброєння, все одно наслідки цієї атаки були подолані через 11-13 діб, залежно від того, від чого починати відлік. Тому переживемо зиму, і цю зиму, і наступну, і всі зими, і Україна була, є, і є, і буде. Це правда, Україна назавжди, але тут, знаєте, пане Геннадію, що мене, дивує в цій заяві, або от, чому я хочу в ній розібратися, тому що, справді, це третій рік повномасштабної війни, і мені здається, багато хто з українців вже має або генератор, або екофло, або там, замінник екофло блюеті, це називається, та хтось перейшов на дрова. Тобто, ми розуміємо, до чого нам готуватися, тим не менше, ось такі заяви лунають, що це може бути одна із найважчих зим, напевно, або якесь обґрунтування вони мають, про яке ми не знаємо, на чому ж ці заяви ґрунтуються. Можливо, вони ґрунтуються на тому, в якому зараз стані наша енергетика, що ви можете сказати про те, на якому етапі і в якому стані зараз енергетика України? Стан енергетики визначається її фізичним станом, який був до війни, і з урахуванням воєнного стану. До війни, на жаль, і зараз, зрозуміло, ми мали достатньо велику кількість зношених об'єктів, які можуть аварійно вимикатися і потребуватимуть ремонту. Цілком зрозуміло, що точно так же, як і рвуться труби під час опалювального сезону, чи точно так же, як під час негоди рвуться лінії електропередач, повітряні лінії електропередач, точно так же, як і від перевантаження виходять з ладу трансформатори, які були встановлені на деяких ділянках ще за радянських часів.
Ну, буде те, буде все. А передбачити все неможливо. І, напевно, високопосадовці розповідають про можливі ризики, тому що, ну, по-перше, вони хочуть убезпечити себе як політиків, тому що якщо вони просто розповідатимуть, що все добре, все нормально, а потім щось станеться, то з них будуть питати, а чому ж ви нас не попередили. Ну і по-друге, напевно, це адресовано всі ці заяви громадянам України, ну, щоб не розслаблялися, щоб не думали, що держава їх усім забезпечить навіть під час війни. На жаль, можливості органів влади, як центральних, так і місцевих, обмежені, і ресурси обмежені. Тому, якщо ми хочемо, щоб ця зима не була складнішою за попередні, нам також потрібно докласти до цього певних зусиль, ну, наприклад, тих, про які ви сказали, генератори, накопичувачі, економія теплової електричної енергії, невикористання потужних приладів в пікові години. Ну, і якщо ми можемо забезпечити власну енергетичну самодостатність, так це буде запорукою нашого сталого розвитку не лише під час війни, але й під час повоєнного оновлення України. Пане Геннадію, от ви так сказали про те, щоб не розслаблялися. Мені здається, зараз українці і не вміють розслаблятися взагалі, та якось немає навіть коли. Але ось про те, що може ще більше напрягти, пішли в ЗМІ розмови, мовляв, що ймовірне підняття тарифів на електроенергію. Як ви бачите, чи це просто чутки йдуть, чи справді щось планується? Та нічого не планується. В цьому опалювальному сезоні нічого не планується. Тарифи на тепло і взагалі на всі житлово-комунальні послуги підніматися не будуть, тому що це заборонено законодавством. Група «Нафтогаз» вже сказала про те, що ціни на газ будуть сталими для домогосподарств та бюджетних організацій. І вже підписано, відповідно, укладено відповідні угоди із «Теплокомуненерго», із ОСББ, із бюджетними установами, організаціями за тими цінами, які були раніше. Якби щось планувалося на газовому ринку, то тоді б, напевне, цих угод «Нафтогаз Трейдинг» не укладав би. Ну і на ринку електричної енергії знову ж таки однозначно було сказано, що до завершення опалювального сезону, тобто до 1 травня наступного року, ціни і тарифи для домогосподарств будуть залишатимуться сталими і не будуть змінюватися. Зрозуміло тоді. Пане Геннадію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики. Я вам чесно скажу, заспокоїли, додали трошки оптимізму. Ну тут справді все залежить від кожного з нас, а треба готуватися, не покладаючись ні на кого, ні на чию допомогу. В першу чергу треба готуватися, розраховуючи на власні сили. І ну, ми розуміємо, що зима, та, може бути в тому числі справді складною, але треба бути до цього готовими. Дуже дякую ще раз вам, пане Геннадію. Ну, а я на цьому з вами прощаюся. Ще побачимось.